отримати одяг і взуття можна на вулиці 15 квітня в Тернополі. Сюди прийшла тернополянка Лідія Борода і жінка каже, має другу групу інвалідності. Взяла одіяло, таке, що на зиму буде добре, от, і взяла, не забула, як називається, що накривається матрас, на матрасник. Іграшки збирає Оксана Вацьковська з Київщини. Жінка каже, їх відправить у міста, де тривають обстріли. Книжки, іграшки теж для діточок. Ви знаєте, дуже багато речей, да, але я вважаю, що обов'язково дитинка, от я, бачите, беру книжки, їх немає на зовсім на українському, дуже багато книжок на англійською. Вибирає речі для дочки Єлизавета з Маріуполя. Ми виїхали, ще морозно було, ось зараз нічого носити, тому вирішили взяти щось, як то, літнє. Голова громадської організації «Нескорені духом особи з інвалідністю» Світлана Бичковська розповідає, речі роздають безкоштовно, але люди можуть кинути гроші в скриньку для благодійних пожертв. Їх витратять на ліки для військових. Такі акції ми проводимо часто, принаймні раз в тиждень, два рази в тиждень ми їх проводимо. У нас є тут контейнер за цією адресою, і люди долучаються, які тут от живуть, долучаються і можуть поділитися от одягом, взуттям. Тут, щоб, ну, звичайно, з такого контейнера багато не відтягнеш на таку кількість людей. Я стала писати до друзів, до знайомих, за кордон, друзі друзів. І отак я почала ці гілки пускати, і почали люди підтягувати гуманітарну допомогу. Леся Продоус, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.